зараз тут перебуваємо в українському домі. Це наш партнер в цьому проєкті разом з платформою, культурною платформою пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво», Український музей сучасного мистецтва, який громадська організація наша заснувала нещодавно, є ініціатором і співорганізатором цієї виставки, цього проєкту. Тож тут у нас три організатори важливі. І це виставка понад 100 художників, понад 500 творів. Вона базується на мистецтві воєнного стану, яке наші куратори, які разом з громадською організацією «Музей сучасного мистецтва» спостерігають з початку повномасштабного вторгнення. І це не просто виставковий проєкт, в ньому ще є публічна програма, важливою складовою якої є дискусійна програма. 17-18 червня буде на кшталт конференції дводенної з дуже глибоким обговоренням теми пам'яті, меморіалізації, комерційних практик. Це дуже тісна, плідна була робота. Це, в принципі, доволі безпрецедентний випадок для української мистецької сцени в такому консенсусному форматі працювати, знаходити рішення, обговорювати і спільно народжувати проєкт. І це дуже важлива практика. Це частина змісту цього проєкту, це те, як він втілювався. І це Ольга Балашова, Тетяна Лисун, Галина Глеба, Єгор Анцигін, Катерина Ліпкінд, Юлія Карпець, Анна Марія Кучеренко. Це є куратори мистецької частини. І Олександр Соловйов теж, корифей серед мистецтвознавців в сфері сучасного мистецтва. І двоє кураторів дискусійної програми – це Оксана Довгополова і Катерина Семенюк. Зараз дуже дискусійне буває питання в культурній сфері, чи називати себе культурним фронтом. З моєї точки зору, культура має залишатись культурою, тільки тоді ми відбуваємося як культура. Все інше – це інше. Це не культура, це важливі задачі, це комунікаційні задачі, це інформаційні задачі. Але головне не забувати, що нам важливо залишитися культурою і продовжувати продукувати щось невідоме. Чесно кажучи, фантастично. Виставка дуже, дуже велика, мистецтва дуже багато, робіт. Особливо важко було на першому поверсі. Там все дуже скупчено, все дуже так інтенсивно. Тут більше простору, більше можливості для дихання. Це дивовижно. Як я розумію, це початок. Такий собі умовний тайм-код, з якого все починається. Назад це йде вже як пряма перспектива, туди ж зворотня. От, ну це дивовижно, можна безкінечно ходити, дивитися, споглядати. Ну, важко місцями, але... І важко маю на увазі інтелектуально. Емоційно, можливо, не так. Є якась все ж таки дистанція, про яку куратори заявляли. Не повинно бути якихось регламентів, якихось маркувань, якихось рамок. Воно повинно бути. Чудова виставка. Мій улюблений поверх – це четвертий. Там тому, що є картина про моє місто, Нову Каховку. А також я почала спочатку з п'ятого поверху, а потім вже спускалась на перший. І ця ідея з
оставлять відзиви. Також дуже класно. Взагалі, виставка супер. Я дуже рада, що ми пішли саме в перший день відкриття. Сьогодні небагато людей, і місце дуже таке, так багато простору. Я рада, що тут можна ходити, думати, що це не маленька якась кімната або приміщення, а такий великий дім. Мені подобається чудово. Насправді, колись я так, я взагалі до війни, я мріяла стати художником і вступити в академію, але під час війни я зрозуміла, що це не моє. Хоча я 11 років займалася живописом. І я не знаю, яким повинно бути мистецтво, тому що я нічого не можу робити.